Що для мене бездумний закон? Передусім, це здорове майбутнє моїх дітей. Адже вони більше не вдихають тютюновий дим у громадських місцях. У приміщеннях кафе, барів, ресторанів заборонено куріння тютюнових виробів, кальянів, електронних сигарет та сигарет для нагрівань. А за потреби можна легко повідомити про порушення закону через мобільний застосунок. Дотримуйся законодавства! Наближай перемогу!